У парку імені Тараса Шевченка розпочалася реконструкція старого туалету загального користування. Ось уже більше 3 тижнів тривають ремонтні роботи. Будівля на реконструкцію на стадії розборки. Зараз ми вже панелі зняли, зняли там верх, парапет і знімаємо 40 сантиметрів, щоб можна було зробити монолітний залізобетонний пояс. Зведення фундаменту планують розпочати уже з наступного тижня. Зараз над створенням нової вбиральні працюють 5 будівельників. З допомогою відбійних молотків та кувалди вони розбирають старий туалет. Як зазначає Ігор Єлтуховський, усе зайве одразу вивозять. Екскаватор грузить на КАМАЗ і вивозимо. Це не потрібно. Ну, тут тільки строїтельні не потрібні, бита цегла і плітка облісування. Новий туалет розташується не під, а над землею. Користуватися ним зможуть і люди на інвалідних візках. За відвідане вбиральні доведеться платити. В тому випадку, якщо він безкоштовний для відвідувачів, за нього платить бюджет, а отже з бюджету дещо за ці гроші потім не побудується. Я прихильник того, щоб люди хоча б частково оплачували вхід, адже тоді велика кількість людей, які заходять просто повандалити, відпадають. Звичайно, що навряд чи він буде повністю окупний, тому що окупний, там же вартість має бути, мабуть, гривень під 10. Та? Але того грошей вистачало б хоча б на принаймні якісь розхідні матеріали, на якийсь папер, мило, можливо, воду. Поки нова вбиральня будується, у парку для хмельничан та гостей міста діють біотуалети. Але містяни хочуть, щоб їх якнайшвидше змінили на сучасні стаціонарні. Для громадського споживання то, звісно, потрібно, щоб були умови і на вулиці, якщо хтось гуляє з дітьми. Ну, якісь більш європейські стандарти, як мінімум, щоб запах був приємний. Щоб було приємно, щоб було чисто, без запаху, щоб було приємно зайти. Тому що це потрібно, це таке необхідне для людей. Люди тут відпочивають з дітьми. За проектом новий туалет у сквері мають побудувати до кінця 2020 року. Його вартість – 2,5 мільйони гривень. Карина Нестер, Володимир Паламар. Новини міста.